Оскандалений 9 травня червоний прапор на експертизі, звітують у поліції. Фахівці мають визначити, чи червоне знамено із серпом та молотом підпадає під закон про декомунізацію. Нагадаю, на святкуваннях 9 травня у середмісті Черкас чинилася бійка через принесений символ. Тоді проукраїнські активісти не давали розгорнути знамення ветерана. Поліції сутичку вдалося розборонити. Нині по кулачній справі заведено кримінальне провадження. Ми то візуально бачимо, що в серпі молот він підпадає, але все-таки для того, щоб визначить, чи він підпадає цей закон, повинна бути довідка. Роль кожного із цих у кримінальній справі буде розглянута.